Миколаївському автовокзалі знайшли мертву дитину. Дівчата-велосипедисток, які потрапили у ДТП, лікарі відпустили додому. Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Поліція розшукує жінку, яка вчора залишила дитину в урні на Миколаївському автовокзалі. Я ж держу пакет отак. А я переворачую. Вона переворачує. Я ж говорю. От пакет упало щось тяжеле. І ми підійшли туди, к той урні, і вирішили посмотрети. Я же не розказую, вот, що... Женщина посмотрела. В пакетах, ой, в урнах у нас завжди бутилки пусті і стакан. І убіжала. І все. Я говорю, куди ти убіжала? Вона говорить, там дитя. Ручка. Вон пишуть. І я почала смотреть, там кров я не стала більше. А потім попросили мужчину. Да, он посмотрел, визвав міліцію. І все. Дитину, загорнуту в пакет, знайшла двірничка Наталія Жура. Пакет з ручками і якісь такі пакет з ручками і якісь такі серветки були білі. Щось таке було в крові. У пакеті з ручками лежало тіло. Колега Наталії Жури Світлана Іванець розповідає, що шия дитини була обвита пуповиною. Коли дивилися лікарі, то шия була в пуповині, то може він і народився мертвим, ми не знаємо. Тетяна Павленко працює в сусідньому кіоску. На роботі щодня з 8 ранку до 20.00. Говорить, нікого підозрілого біля урни не бачила. Такого ми ще не бачили і не зустрічали. Навіть не бачили, хто міг викинути. Самі були всі в шоці, звичайно. Дізналися тільки ось від двірниць, а так нічого не бачили. Ми вже в думках перебирали. Може, якась вагітна ходила або хто ще. Навіть ось зовсім нічого не помічали. Зазвичай видно, коли великі пакети викидають, тому що у нас в основному стаканчики, пляшечки кидають, а це ось. Повідомлення про тіло немовляти, знайдене на автовокзалі, надійшло на лінію 102 близько 15.00, говорить речник патрульної поліції Віталій Душко. Екіпажі негайно прибули на місце, жахлива знахідка, на жаль, підтвердилась. Патрульні огородили місце події та викликали слідчо-оперативну групу. Тіло новонародженої дитини було в поліетиленовому пакеті, було серед сміття. Слідчі Нацполіції встановлюють особу матері хлопчика. Причину смерті дитини встановлює судово-медична експертиза. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками пункту 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини». Наразі встановлюються всі обставини події. Також правоохоронці звертаються до громадян допомогти встановити особу породіллі. Корисну для слідства інформацію повідомляти до Інгульського відділу поліції або на спецлінію 102. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв. Якщо провину матері доведуть, їй загрожує строк від 10 до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Шестеро дівчат, травмованих на трасі Миколаїв-Снігурівка, вже вдома. Про це повідомив Сергій Сірацький, заступник головного лікаря з хірургічної роботи Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Аварія сталася вчора в день. Водій автомобілю «Лада», аби уникнути зіткнення з КАМАЗом на зустрічній смузі, збив групу велосипедисток. ДТП сталося на трасі неподалік села Красне Вітовського району. Велосипедистки Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи їхали за автомобілем тренера, коли їх збив водій «Лади», яка рухалась у тому ж напрямку. Шістьох дівчат віком від 14 до 17 років доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Їм всім була надана невідкладна допомога. В госпіталізації вони не потребували. Тому після отримання медичної допомоги діти були відпущені додому, хто з батьками, хто з тренером, для подальшого лікування за місцем мешкання. Одній дівчинці були накладені шви на рану, але вона не потребувала госпіталізації, може лікуватись за місцем мешкання. 25-річний водій ВАЗа намагався обігнати колону спортсменів, не побачивши вантажівку. Чоловік в аварії не травмований, говорить Світлана Тараненко, речниця Нацполіції. На місці події працювали слідчі управління ГУНП в Миколаївській області та співробітники сектору реагування патрульної поліції. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 284 Кримінального кодексу України та порушення правил безпеки дорожнього руху.
Санкція статті передбачає покарання від нападення страху до обмеження волі на строк до 3 років. Тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. За пропозицією міністра молоді та спорту України Ігоря Жданова, для вихованців з ДЮШОР будуть придбані нові велосипеди. Таку інформацію опублікували на офіційному сайті Миколаївської облдержадміністрації. Відповідні доручення вже надані управлінню молоді та спорту. Поліцейські центрального району склали 3 адміністративні протоколи відносно порушників виборчого законодавства. До поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Нікольській у центральному районі Миколаєва невідомі розвішують агітаційну продукцію одного з кандидатів у народні депутати України у заборонених законом місцях. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили 3 жителів Миколаєва від 18 до 19 років, які, порушуючи умови та норми благоустрою населеного пункту та правила розміщення агітації, розклеювали агітаційні плакати на стовпах електроопор. На порушників поліцейські склали 3 адміністративні протоколи за статтями 212-214 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку розміщення агітаційних матеріалів чи політичної реклами або розміщення їх у заборонених законом місцях, що тягне за собою накладання штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На цьому в мене все. Більше інформації дізнаватися в нашому наступному випуску ось о 18:30. На все добре!